У рамках восьмого туру першої ліги футбольний клуб «Поділля» Хмельницький зіграв у Львові проти лідера турнірної таблиці футбольного клубу «Карпати». З перших хвилин домінувати почали господарі поля. На сьомій хвилині львів'яни вже могли відкрити рахунок в матчі, однак стійка воріт була за воротаря «Поділля». Однак минула всього хвилина, і господарі все-таки забили. Після пропущеного хмельничани активізувалися, створили декілька небезпечних моментів і на 26-й хвилині гри, після влучного удару в кут воріт «Карпат», зрівняли рахунок в матчі. Перший тайм так і закінчився за нічийного рахунку. У другій половині гри на 60-й хвилині «Карпати» заробили пенальті, яке впевнено реалізували та знову повели в рахунку. Гості намагалися зрівняти цифри на табло, однак львів'яни відбилися та вибороли три залікові пункти до турнірної таблиці. Змазали трохи ми гру особливо після того, як нам забили гол, хоча ми самі винні в тому. Багато емоцій було, звісно. Хотілося і кращого результату, і десь ми могли, десь були в нашому виконанні хороші атаки, в другий там нас прижали спочатку, це прикре пенальті, скажімо так, могли і відіграватись, були в кінці пару моментів. У Чернівцях свій восьмий матч чемпіонату зіграли Буковина та Агробізнес. З перших хвилин матчу команди демонстрували мало атакуючий футбол. Однак одна із атак господарів поля на 26-й хвилині гри закінчилася взяттям воріт. Після пропущеного команда із Хмельниччини почала більше атакувати. Створили декілька моментів, які могли закінчуватися голом. Однак Буковина зіграла в обороні надійно та виборола мінімальну перемогу 1-0. Тяжка, дуже тяжка гра, напевно, сама тяжка гра з усіх, які ми були. Тому в першу чергу респект Агробізнесу. Всім нам перемоги над ворогом. На жаль, сьогодні якби гра є, а нема результату. Треба десь більше працювати над завершенням, тому що мало забуваємо, але є на то об'єктивні причини. Але то ми самі будемо розбиратися, що до чого, і будемо далі рухатися. Ще одна команда із Хмельниччини, Кам'янець-Подільський епіцентр, зіграв свій матч чемпіонату на виїзді у Івано-Франківську проти місцевого Прикарпаття. Команди на початку гри демонстрували рівний футбол, однак більше до середини першого тайму господарі поля виглядали краще. І на 19-й хвилині відкрили рахунок в матчі. Через декілька хвилин гравці Прикарпаття подвоїли цифри на табло після атаки з правого флангу. Далі епіцентр намагався повернути інтригу в матч, що їм і вдалося. 43-я хвилина, невдалі дії воротаря та удар здобування, і рахунок вже 2-1. У другому таймі кам'янчани контролювали м'яч та регулярно атакували. Свої моменти створювали і франківці. На 74-й епіцентру вдалося зрівняти рахунок після показової атаки в декілька передач. У підсумку нічийний результат 2-2. Сьогодні індивідуальне майстерство зіграло сьогодні роль. Тому що ми свої моменти не реалізували, а вони реалізували. І такі голи забили робочі. Враження двоякі. З одної сторони, з 0-2 ми зіграли в нічию 2-2. Я подякував хлопцям, вони молодці, я ж кажу, пропустили зовсім не обов'язково 2 м'яча. У підсумку матчів 8-го туру першої ліги України з футболу Хмельницьке Поділля посідає 8-му сходинку, маючи у активі 7 очок. Волочиський Агробізнес опустився на 6-ту позицію після 2 поразок поспіль, а Кам'янець-Подільський епіцентр має 12 залікових пунктів та займає 3-ю позицію в чемпіонаті.